На нашу думку, депутати вводять людей в оману перед черговими виборами та здійснюють підкуп через адміністративний ресурс міського бюджету. Такі депутати зазвичай обіцяють провести в будинках поліпшення умов проживання або відремонтувати асфальтне покриття на дворових чи міждворових територіях. Ми наполягаємо та підкреслюємо, що співвласники багатоквартирних будинків міста Рівного рівні в своїх правах та обов'язках, незалежно від того, створено СББ чи ні. Міська рада і депутати сприяють ОСББ. Друга річ, це те, що ви зараз берете як чуть ли не тезу, це річ, яка є не системна, а виключення з правила. Третя річ, для того, щоб звинувачувати Рівнераду в якійсь необ'єктивності, чи як ви там пишете такі достатньо жорсткі вирази, там якась гречка чи щось інше, розберіться, будь ласка, в ситуації, тому що ви зараз дивитеся з своєї точки зору. А отут от протягом року не раз звучали тези, що міська влада і депутати занадто сильно допомагають ОСББ. Ми розробляємо одну єдину програму для всіх будинків, де буде очевидна перевага ОСББ. Фінансова, перше. І ця програма вступить з наступного року.